ефір на телеканалі ЮА Донбас. Продовжують новини. І я, Катерина Тиріна. Доброго всім ранку. І одразу до новин Донбасу на цю мить. У Сватівському районі на Луганщині розпочали жнива ранніх зернових культур. Через затяжну та холодну весну цьогоріч та низький рівень вологи у ґрунті врожайність може скласти до 35 центнерів з гектару, кажуть аграрії. Я думаю, що буде так в пределах до 30-35 центнерів, ну менше, ніж в минулому році. Плануємо брати десь 5 днів, це, якщо погода дозволить. Об'єм у нас десь 300, а якщо точно, 370 гектарів озимих і ячменя. Ранні зернові аграріям прийдеться убрати на площі 32 тисячі гектар. Значить, з них озима пшениця 27 тисяч. Ну, з состоянням на сьогодні небагато загинуло, там порядка 150 гектарів. За відсутності дощів господарства Сватівського району планують завершити жнива ранніх зернових за 2 тижні. Збиратимуть пшеницю, овес та ячмінь. Перших 15 безпритульних собак з чіпами почали відпускати у Краматорську. Це тварини, яких працівники громадської організації «Зооконтроль» відловлювали 21 червня на території міста. Вони прооперовані та щеплені від сказу. Тепер їх повертають на місце, з якого забирали. Контролюють процес та дивляться на стан тварин ініціатори цього проєкту – волонтери благодійного фонду «Друг». Уже стерилизовано 50 собак, 49. Наших вот собак, которые здесь бегали, привезли только что по месту обитания. Все с клипсами в ушах, здоровые, веселые, счастливые. Все, весь вопрос упирается в то, что люди наши хотят избавляться от собак любыми методами, вплоть до самых жестоких. Мы хотим избавиться от лишнего количества животных на улице гуманными методами. Хороший пример вот того, когда люди хотят убрать со двора собачку, а я рассказываю, что вместо вот той вот вашей, которой вы уже хоть как-то привыкли, придет туда две диких. Вот сейчас смотрите, Быкова 1, Краматорск Быкова 1. Забрали отсюда смирно лежащую вроде бы собачку. Приезжаем высаживать ее. Здесь уже две лежат, уже новенькие. Все. Також працівники зооконтролю відловлюють чергових собак для стерилізації. Садять їх у клітки, що звільнилися після випуску попередніх. Приїздять у ті двори, звідки надійшла заявка від жителів. Когда можно будет за собаку проведать? Ее проведать можно хоть каждый день. Угу. Адрес я вам рассказала, да. Где это находится на территории госветлечебницы. Нагадаю, працівники зооконтролю у Краматорську працюють з 21 червня. За 176 тисяч гривень, виділених з міського бюджету, прооперують 120 собак. Стерилізація однієї тварини коштує майже 1500 гривень. 28 червня в Україні відзначають День Конституції. Цього дня пластуни з Краматорська у селі Пришиб Слов'янського району викладатимуть з крейди герб України, а також запустять в небо синьо-жовті кульки. Про це дивіться у наступних випусках подій. І на цьому у мене все. Я ж кажу вам до побачення і повернуся до цієї студії о 9:00. Гарного дня!